Росія – країна, що увійшла в історію як кривавий викрадач земель. Кремль десятиліттями насаджує якусь весну руською, обіцяє золоті гори, захищає язики і плодить усілякі НРи. Ну, тобто квазі-республіки ще з 90-х років. Зараз ми розкажемо і покажемо ждунам руського міра, як насправді виглядає оце от в реальності, а не на словах пропагандистів. Абхазія. Славетний колись курорт Грузії ще з радянських часів. Причому настільки привабливий і економічно важливий, що галочки сейчас умруть. Галочка? Галочко, ти зараз помреш. Я кінкину свою кікімору, ну і вмовив мене летіти з ним у Гагри. В 90-х роках росіяни підтримали абхазьких сепаратистів і ввели свої війська. А через 16 років замороженого конфлікту, коли грузини проголосували за вступ до НАТО, недопрезидент-алкоголік Медведєв разом з тодішнім псевдопрем'єром Путіним занервували і вирішили грузин примусити до миру. 2008-го Росія розпочала військову кампанію. Тоді ж Кремль визнав начебто незалежність Абхазії та Південної Осетії. Аргументували все в одіозних традиціях болотяної окупації чужих територій. Саме Росія на той момент зупинила винищення абхазського та осетинського народів. Наша країна стала посередником та миротворцем, домагаючись політичного врегулювання. Ми незмінно виходили з визнання територіальної цілісності Грузії. Ну от Дімка фантазер. Недомиротворець. Тільки от за часи окупації Росією населення Абхазії скоротилося вдвічі. Невже не всі хочуть жити за правилами російського так званого міру? І якби абхазькі сепаратисти не кричали про свою якусь там незалежність, російська мова в них має офіційний статус. І валюта в цій квазідержаві – теж російський рубль. А ще Кремль насадив обмеження. Ввів заборону на перетин кордону чоловіками. І економічні санкції теж ввів. Гарна ж любов у хазяїв, чи не так? Росіяни навіть поставили свою людину на так зване Міністерство закордонних справ Абхазії. Іналер Дзімба. Той раніше організовував сепаратистський рух на Одещині. А в Абхазії запам'ятався не покращеннями, а майновим скандалом, який спричинив протести і локальні заворушення. Ардзімба пролобіював через місцевих псевдопарламентарів передачу у власність Росії комплексу державних дач у місті Піцунда. Цей комплекс, між іншим, був туристичною гордістю Абхазії ще з часів Хрущова. Фактично, вони сьогодні просто скасували поняття «закон». Вони поставили себе вищими, ніж закон, ніж конституція, вищими, ніж народ. Вони продемонстрували, що на них щось таке тисне, що ж змушує їх приймати рішення. Народ повинен розуміти, що на нас чекають важкі часи, і ми повинні це усвідомити. Раніше на цих дачах відпочивали радянські держиморди. Там же вони приймали і гостей з дружніх СРСР країн. Для Піцунди цей комплекс і номінальні доходи в місцевий бюджет давав, і місцевих роботою забезпечував. Але диктатору Путіну дуже не подобалося, що дачі на балансі в Абхазії. Він 12 років тиснув на місцеву владу і, зрештою, таки відрейдерив собі комплекс. Отримав 180 гектарів землі і акваторії у фіктивну оренду на 49 років. Чому фіктивно? Бо Москва платить один, увага, один російський рубль на рік. Ну що ж, хотіли російської дружби, отримайте. Тепер замість вас гріти кісточки на курорті буде ваш хазяїн. А для Абхазії це дуже відчутний економічний збиток, бо її економіка раніше на третину залежала від туристів та відпочивальників. Після визнання псевдонезалежності Абхазії Росією пропагандисти не всебіч закликали російських туристів їхати на окуповані курорти. А Кремль, як завжди, брехав про інвестиційні вливання і розвиток. Але турист так і не поїхав. Заповнюваність місцевих готелів за результатами 10 років хазяйнування Росії і сепаратистів склала лише від 30 до 50%. А це Батумі – курортний і економічний центр Грузії. Місто з початку нульових зробило ставку на розвиток курортної сфери, залучили іноземних інвесторів здорової людини, ну, мається на увазі з Великобританії, Туреччини, розбудували інфраструктуру. Бачите різницю в порівнянні з економічним впливом Баліт? І не тільки за відпочинком туристи, в тому числі і росіяни, їдуть не в Абхазію, а в Грузію.
В Абхазії серйозні проблеми з медичною сферою, починаючи від наявності ліків і закінчуючи обслуговуванням. А в Грузії існує програма безкоштовної медичної допомоги жителям окупованих територій. Відтак абхази та осетини їдуть лікуватися до своїх начебто ідеологічних ворогів, а не на псевдодружні болота. Ну а ось головний символ російського міра в центрі столиці Абхазії. Будинок Ради міністрів, який знищили під час війни в 93-му році. А це він зараз. За 31 рік панування прокремлівських сепаратистів колись головний центр влади регіону перетворився на символ ганебної поразки в так званій боротьбі за ефективну самобутність. З цим комплексом треба ухвалювати рішення. У такому вигляді комплекс залишати не можна. За останні 10-15 років на території цього комплексу було скоєно понад 15 тяжких злочинів, декілька вбивств, кілька зґвалтувань, кілька розбоїв. Ну прямо не стан будівлі, а всю суть російського міра описав цей керівник квазідержави. Власне, такий самий шлях до недонезалежності, як і Абхазія, пройшла і Південна Осетія. Війни, сепаратизм, російський військовий контингент і здобуття псевдосамостійності. На сьогодні Південну Осетію визнали лише 5 країн. І то яких? Росія, Нікарагуа, Венесуела, Науру і Сирія. В Південній Осетії теж російська мова має офіційний статус. Валюта – теж російський рубль. І російські паспорти місцевим пороздавали. Це дає право осетинам на пенсії та пільги. В квазіреспубліку Кремль трохи вкладається. Наприклад, у 2021 році Росія виділила в бюджет Південної Осетії аж 6 мільярдів рублів, ну тобто 67 мільйонів доларів. І це становило майже 82% всього бюджету. І тут важливо розуміти. За 29 років самопроголошення незалежності фінансова самостійна спроможність утворення ось цього сягнула аж 18%. Тобто вони самостійно не можуть себе профінансувати навіть на третину. І навіть ці 18% – це результат роботи ферм і підприємств, які працюють ще з часів Радянського Союзу. При тому, що 90% компаній позакривалися за часи псевдонезалежності. Наприклад, у 2011 році, а це вже 3 роки, як Південну Осетію визнав цар і його піддатий дублер, з усіх підприємств, які збереглись, лише одне мало прибуток. З туризмом у Південній Осетії ще гірше, ніж в Абхазії. Інфраструктура взагалі не розвинута. Майже відсутні готелі чи хостели. А в тому ж 2021-му сюди приїхало аж 300, увага, 300 туристів, та й ті здебільшого з Росії. Зрештою, квазіреспубліка фактично повністю залежить від Москви. І там навіть не приховують, що реалізуватись самотужки не вдалось і не вдасться. І тепер просяться дозволу увійти в склад Росії. Але й це їм не допоможе. Он на болотах, типу ж, включили окуповані території України до стану ерефії. І що? Коли все починалося, я думала, Україна піде і буде краще. Але я ніколи не думала, що опинюся через 10 років у такому трешаку. Ще одна пухлина російського впливу, яка утворилась внаслідок військового конфлікту після розпаду Радянського Союзу – Придністровська Молдавська Республіка. Як це завжди буває з російською експансією, промосковські політики піднімають тему російської мови, яку треба захистити від утисків проєвропейських законів. І тут же на територію Придністров'я приходять так звані захисники – російські терористи-військові. З 92-го року вони й досі там квартируються, підтримують заморожений конфлікт і контролюють окупацію. Взагалі, не дарма ПМР називають музеєм СРСР. Нічого нового тут так і не з'явилося. Вся інфраструктура – часів Совка. Ну і з пам'яток – одні радянські статуї. От і нащо Путіну ті курорти в Абхазії. Він же так сумує за радянщиною. Пакує речі і їдь в Тираспіль на відпочинок. Ви з розуму зійшли зовсім? Тупі взагалі, як цей стіл? Хто це вигадав? Це нісенітниця, розумієте? Маячня собача. Тільки якби сепаратисти не просились до складу Росії, а робили вони це доволі часто, щось плюгавий стротєг з обіймами не поспішає.
Ба більше, Придністров'я взагалі не визнала не те, що якась Венесуела. Сама Росія цю недодержаву не визнала. Взагалі, чомусь для Москви Придністров'я прям неулюблене дитя якесь. В бюджети гроші не вливає. Хіба що на гуманітарні проекти. Ну, пенсії, пільги, бо підтримувати пенсіонерів же ж треба. Найактивніший проросійський елемент. І хоч в Придністров'ї таки є виходи на торгові ринки Європи, ну, правда, лише за посередництво Молдови, все ж основним торговим партнером є недоімперія, а точніше її газ. Парадоксально, але ПМР тримається на плаву завдяки більш-менш лояльним домовленостям з центральною владою Молдови. Жителі регіону можуть працевлаштовуватись і навчатись як в Молдові, так і в країнах Європи. Болотяний цар від того дуже біситься. І постійно цей божевільний повторює, які ж вони начебто важливі для Придністров'я. Росія виступала і продовжує виступати гарантом придністровського врегулювання. В принципі, це все, що треба знати про імперську спадковість на болотах. Єдине, що вони вміють, так це роздмухувати вогнища конфліктів на пострадянському просторі. Роками підтримувати і фінансувати кровопролитні війни, кроїти мапи і розділювати народи. А замість обіцяного процвітання та суверенності, псевдоуряди квазіреспублік запряжені у російське ярмо, а їхні люди – у бідність та залежність від російського рубля.